Як зробити свого кота щасливішим? 10 неочікуваних методів. Усі власники котів мріють, аби їх улюбленці були в безпеці і почувалися щасливими вдома. Які дії допоможуть покращити життя котів? Дивіться далі. Зона безпеки для кота. Для більшості котів потрібне безпечне та тихе місце, яке допоможе їм зняти стрес та триматися якомога далі від шуму, собак, інших котів чи маленьких дітей. Важливо, аби воно було м'якеньким і зручненьким. Дослідники пропонують облаштувати його на висоті, щоб кіт мав змогу за всіма спостерігати. Власний простір. Якщо вдома є декілька котів, важливо, аби у них була можливість перебувати на відстані не менше 1-3 метрів один від одного. Кожен улюбленець також повинен мати можливість їсти та випорожнюватися окремо і поза полем зору інших котів. Саме тому у кожної тварини повинні бути свої миски для їжі та туалет. П'є достатньо води. Котів іноді потрібно заохочувати пити воду. Якщо ваша тварина не п'є воду з миски, спробуйте водний фонтан, адже котів природно цікавить текуча вода. Великий та відкритий туалет для кота. Якщо кіт дуже примхливий щодо туалету, спробуйте поставити великий відкритий лоток, адже він дозволить йому поводитися природно. Крім того, важливо тримати все в чистоті та без запаху. Наприклад, можна спробувати самоочищувальний туалет. Проте варто пам'ятати, що він шумить і може налякати полохливого кота. Туалет у тихому місці, далеко від їжі та води. Коти не люблять їсти там, де випорожнюються. Також їм не до вподоби, коли їх під час цього турбують. Не змушуйте взаємодіяти. Не змушуйте свою кішку взаємодіяти з вами. Більшість тварин зроблять це самі, коли відчуватимуть, що керують ситуацією. Щоб заслужити довіру кішки, дозвольте їй вибирати, коли і як вона хоче з вами спілкуватися. Поставте кіхтиточку. Щоб кішки не дряпали меблі, варто поставити кіхтиточку в місці, де кіт любить відпочивати та спати. Адже саме там тварини зазвичай точать свої кіхтики. Заохочуйте полювати, використовуючи головоломки. Щоб ваші домашні улюбленці були зайняті та фізично активні, ви можете дати їм іграшки-головоломки, які годують тварин під час взаємодії з ними. Змінюйте іграшки. Котам може набриднути одна і та ж іграшка, тому краще купити їх декілька та періодично чергувати. Це може бути іграшки-палички, іграшки на батарейках, що імітують здобич, іграшки, наповнені котячою м'ятою, ігри з лазерною казкою. Не використовуйте частини свого тіла, щоб погратися з котом. Багатьом людям подобається гратися зі своїми кошенятами, використовуючи руки та пальці. Проте це швидко спричинить неприємні наслідки для власника тварини, коли кошеня дізнається, що частини тіла є ідеальною ціллю. Крім цього, може навчити вихованця бути агресивним до людей. Друзі, а як ви робите своїх улюбленців щасливішими? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь. А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».